Друзі, всім привіт! Сьогодні буде продовження історії вибору автомобілів для ЗСУ. Кодове названня «Гальма». Так от, ми назвали «Гальма» і «Гальма», забігаючи наперед, проблеми з «Гальмами» у нас було до самого Києва, поки ми не повернулися, але про це трохи згодом. Так от, що ми обрали минулого разу? Ми купили все-таки автомобіль Mitsubishi L200 2008 року випуску. Я спочатку, мені здалося, що там дуже погане щеплення, хоча я покатався на автомобілі, щеплення там все нормально, плюс-мінус класна тачка, вирішили її брати, тому що проблем багато у неї нема, але все-таки проблеми є. Але трошки пізніше. Ранок, купили, їдемо. Вот так автомобили на Лафет и заезжают. А вот сейчас стану поудобнее. Вот сейчас мы заснимем тему, когда у Вольвы работают все датчики АБС, когда у нее все работает. И курсовая устойчивость, и антибукс, и все. И выгребет ли эта сволочь сейчас, но уже груженная прицепом, под горку, смотрим. Нужно отметить, что место для погрузки было выбрано самое удачное. Зараз ми знаходимося в передмісті Таураги, в гостиниці. Ми завантажились, їдемо зараз в Таураги, тому що я знайшов класний, цікавий Nissan Navara. Ну, по картинкам просто на кукла. І, до речі, зателефонував дядьки, він каже, да ні вопрос, машина щойно з'явилася в об'яві, вона є, приїжджай, дивись. Трохи не зрозуміло, що в голові у цих литовців, ну, тобто, начебто, зв'язалися зранку, все класно, все чудово, все, приїжджає, є машина, до речі, вискочила нова машина, я телефоную, є, да, є, все, приїжджай по адресі, вона там стоїть, приїхав, нема, телефоную, він не відповідає. Не розумію, на куку і сюди стільки їхати, ну, не багато, там, 40 кілометрів, але все одно. Я вже подумав, що ось, нарешті, підфартило, знайшли автомобіль, плюс-мінус живий, навіть на фотографіях, класна у нього історія, але... What the fuck, Микола? Колеги, що будемо робити? Дзвонити, чекати. Трапилась зараз дуже цікава ситуація, наша дівчинка вже на кордоні і каже, така ситуація, ну, зелена черга, там 5 машин, ну, грубо кажучи, це 10 хвилин, ну, нехай 15 проїжджає. А червона черга на 1.5 кілометри десь. І тьотя полячка, ну, чому полячка? Тому що полячка – це зневажливе ставлення до жінки. А взагалі-то правильно казати полька. Так ось, полячка каже, що тьотя, у тебе є зареєстрований номерочок на якомусь сайті «Допомога Україні». Ні, нема, перший раз чую. Пішла нафіг, кінець очереди красний. Без пояснень, який сайт, що робить, де воно. Ми зараз звернулися до Гугла, Гугла не в курсі. Зателефонували друзям-волонтерам, половина взагалі не одна людина. Типа щось скаже, як робити, але він також щось не виходить на зв'язок. Ось така дивна новина. Особисто для мене це просто нонсенс, враховуючи те, що тиждень назад наша дівчинка вільно приїжджала, і ніхто їй нічого не казав, а зараз у поляків нові правила. Вообще не розумім. Чекали, не дочекалися. Ну, ми не можемо чекати весь день, тому що перебування в Європі вартує пісос як дорого. Я розумію, що це чужі кошти, тому ми... Шукали, знайшов ще один автомобіль, але є одна проблемка. Я телефоную дядьку, не телефоную, я дивлюсь, що адреса не збігається з місцем там, де
В об'яві написано, де знаходиться, я не пам'ятаю містечко, воно на схід знаходиться, але адреса вказана зовсім не та. Я телефоную дядьки, щоб з'ясувати взагалі, де автомобіль. Адрес у мене пише Покруйолис. Такі інтересні люди. Я написав для Бучай, Покрою району, а ви їздите в Покрою. Не понимаю. Не, я в Google забил то, что вы мне прислали, и вот он мне дал такой ответ. Я усомнился, правильно ли... Не Google. Не, вы с этими всякими телефонами, айфонами едете, и вот, блядь, вот что происходит. У меня не айфон, а простой андроид. Я с тобой делюсь тем, что я вижу. Я с тобой советуюсь, как мне правильно тебя найти. А ты мне начинаешь рассказывать, что я какой-то хреновый человек. Зачем? Ты пользуешься телефоном, надо для чего? Для чего, чтобы говорить и писать смс-ку. А ехать надо с навигацией или с мапом, и все. Ну, карты, покупай карту, на карте написано, где Гучай. Дегучай, хорошо. Если я сейчас забью Дегучай, где-то туда подъеду, мне какую-то заправку нужно найти, да? Никакую, нафту. Вот я тебе говорю уже 5 раз. Нафту. Или набивай Наструс бензозаправка. Наструс бензозаправка, хорошо. Сейчас забиваю и еду. Ну и давай. Пипец, такие, блин, офигевшие. Да, я вспоминаю, таких много было. К нему, блин, за советом звонишь, он начинает мне рассказывать, что я... Что ты должен карты покупать. Блядь. Что я езжу с айфоном и купи себе карту. Ну, Дегучай, ну хорошо, Дегучай. 22 километра, максимум 15 от Шауляя. Направляйтесь на восток. Хорошо, направляемся. Я, в принципе, не конфликтный человек, но вот так вот дрочить меня, вообще не понимаю нафига. Ладно, едем. Ну что, оно тут ржавое, нам до сраки. Нам надо состояние самой рамы. Так какой он, блин, хорошенький. Ну вот, надо кусок кузова. Спасибо. Там уже что-то падает. А можно молоточек рамку постучать? Спасибо. Не, кувалду нет. Не настолько глобально. Да, и вообще надо уходить от темы уменьшительно-ласкательных слов. Я своих все время ай-яй-яй, нельзя так говорить. А сам рамку постучать. Раму постучать. Ладно, сейчас пока посмотрим. Он же должен быть открытый. Ага, болт левый резьбой закрыт. Нет, открытый. Ё-моё, какой ты напидоренный в салоне. Ах ты ж, блин. Слушай, и, кстати, не воняет. Ну, короче, он уже отхимчищенный, да. Вон, если обратить внимание, вот там грязище было, просто караул. А сейчас грязи нету. И вот что значит забота о клиенте. Взял молоточек, взял его, чтобы у меня руки не были грязными, зафигачил и все. Красавчик, ладно, побежали. Так, тут заглушка стоит. Нормально. А есть какой-то подъемник? А где второй? Есть подъемник, чтобы загнать, посмотреть сверху? Визуально он мне нравится. Визуально он подготовленный, я так скажу. Он тоже, он кнёпанный, ударенный. То есть, если ехать на нем, и дядя поляк вот это увидит, это может быть по попе ай-яй-яй. Так оно же светится. А, надо просто прозрачным скотчем заклеить. И вот здесь вот и желтым, и прозрачным. Короче, такой ситуации у меня еще не было. Сейчас его автокаром подниму. И будем смотреть его с середины. Я не уверен, что это безопасно, но у нас особо выбора нет. На порогах висит. Можно, да? Не перевернется? Друзья мои, я офигевший, что я могу сказать? Так, ладно, стрёмненько. Так, значит, что мы имеем? Ну, короче, здесь она нормальная. Вот такой экстрим.
подняли машину. Николай Николаевич смело полез под нее. Она раскачивается. Здесь еще нормально. Короче, он где-то очень долго стоял. Вот очень долго он стоял. Просто он ржавый, но амортизаторов здесь нету давным-давно. Здесь этого тоже нету. Ух ты, ёперный театр, как же ж ты течешь. Весь мотор мокрющий, просто пипец. И он уже аж вытекает, с него капает. Короче, можно сказать, рама есть, а мотор весь в масле, весь течет. Весь просто... Не, все, рамы у него нету. Вот, все, хопа. Вот места, вот рама осталась в руках. Все, такая машина нахер не нужна. Страшно было? Что такое? Трошки, да. Все, опускай. Нехай цей автомобіль залишається для когось іншого. І дуже, до речі, прикро, що я розумію, що цей автомобіль буде куплений, все одно він поїде до армії, але не нашими руками. Так, півня в жопу. Але. Ладно, зараз будемо телефонувати Вінтарогому, бо варіантів більш нема. Відзвонився Вінтарогій Козлобаран. Ну, я розумію, що машин майже нема, тому опускаємо голову, йдемо дивитися цей автомобіль. З'ясовується, що ми приїхали правильно, і щось ми там не побачили, якийсь шлагбаум, якусь будку, і я повинен був здогадатися, що в цій будці сидить його дружина, і у дружини треба запитати, де стоїть цей автомобіль. Ну, сказати, що я охрінєвший? Реально, він такий зажигає по телефону. Слушай, что-то ты недогадливый какой-то сегодня. Вообще, блин, тупи украинцы. Враховуючи те, що автомобілів живих, мається на увазі, щоб взяти його за геніталії і потримати, немає. Опускаю голову, їдемо. В іншому випадку, ну, я б цього не зробив. Я розумію, що зараз у мене буде витрата, безліч витрати часу. Я розумію, що, можливо, цей автомобіль буде не в дуже класному стані, але... Автомобіль треба купувати і привезти в Україну. Тому приходиться. І що саме погано, вони також це розуміють. Типа, та! Як вони говорять, не купиш ти, купить другой хохол, все, пока. І ложить телефон. Таке ставлення. Хоча от, дуже дивно. Частина литовців плюс-мінус нормально, дуже... Відверто підходить до нашої проблеми і допомагає, чи може. А ну, це, напевно, синдром перекупа. Доброе утро. Вітота сказав, що где то... А, вот, наверное, Навара, которую можна посмотреть. Я могу встать рядом и посмотреть. Ну, еще вам говорю, что вы поговорили, еще у него в гараже там есть. Сначала вот это надо посмотреть. Можно заехать, что на дороге, да? Спасибо. Вот это вот место говорит о том, что рамы здесь просто тупо нет. А машина покрашенная, подготовленная. Все. Вот рама в руках. Поехали нафиг дальше. А где еще посмотреть машины, потому что у этой рамы просто нет? Ну... Внутри ее нет, она покрашенная снаружи, но если заглянуть внутри, другую машину посмотреть можно, чтобы не спорить? Мне не надо блестящее, мне надо целое, без дырок. То есть других машин не покажешь, да? Не интересно. Благим матом ругаться, если эта машина хуйня, то остальные тоже хуйня. Ну, так что... Пусть продает, ну, объективно, я же показал, что... Все, ладно, поехали. Пока детеныш не залез, общался я с ним, он говорит, что смотреть, там все такие хуевые рамы. У него, оказывается, есть еще три автомобиля стоит в гараже, но они типа еще не пропылесошенные, не подготовленные, вот так вот, не напидоренные. В салоне эта машина выглядит офигительно. Но когда к этой машине подходишь и берешься внутри за раму, и эта рама остается в руках, вот просто рассыпается, и там уже щупаешь дырки в ней. Я говорю, слушай, да классная рама. Я говорю, машина покрашенная, сама рама. Да я ничего не красил, машина не крашенная. Она такая и есть, родная.
Короче, я офигевший. Меня уже посещают мысли поехать забрать, может быть, вот тот за 5860, который стоит уже 6600. Да? То, что мы вчера смотрели. Тут плюс-минус норм. Ой-ой-ой. Что там, жопа печальная? Нет, фонарика нету. Ну, то есть вчера он стоил 5860, типа за 5,5, может быть, он готов был его отдать. Сейчас ценник на него стоит уже 6600. Зателефонував я ще раз до хлопця, що в Каунасі, той, що вчора цілий день був поза зоною досяжності. Каже, акумулятор сів на цьому, на камері. Хотів записати розмову. Каже, слушай, я не знаю, як так вийшло, я був на зв'язі. Короче, план банан, їдемо зараз в Каунас, я знаю, де ця площадка знаходиться. І він каже, якщо навіть мене нема на зв'язку, ти сторожа отак от бери за рога, а у нього є дополнительний канал, і він мене знайде. Так що виїжджай, я на тебе чекаю. А, зараз ми їдемо забрати машину і лавету, то, що ми вже придбали, і все одно по дорозі в Каунас назад їдемо. Мається на увазі, все одно їду догнати. Тому зараз веселим хороводом їду в сторону Каунаса. В математиці, якщо мужчина 4 рази йде наліво, дивиться жінці. Так, що здесь? Плюс-мінус норм. Що у нас сразу ззаді? А ззаді у нас, ну, прецедентів, щоб вона була розвалена, я не бачу. Ну, правда, рессоры в неё такие, а? Сука, как так? Надо механика надо? Механика? Так. Кто-нибудь за мной, поедем один. Поехали. Вареный. Сделана рама чисто, красиво. Он уже вареный. Ёбет, ну хорошо поваренный, не так, чтобы нас знали. Не я, честно говорю, свет. Да. Свечи. В принципе, тут есть. Да нет, тут, блин. Что там видно? Я думаю, что за 100 евро ты ее не сделаешь. Я их уже столько пострел, что мне уже я особо не обращаю. Давай посмотрим. Там что-то в районе 5,5 или что-то такое. Вот солярина включается. Соляра? Я думаю, да. Дай газу, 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 газу. Вот сейчас завоздушит. Газу? Я думаю, это поздно. Все, глуши. А как ты? Если целое, я сразу спрашиваю, что? Рама, мотор? Или если на механике, механика не ломается, говорю, что надо делать? Ну, так вот эта синяя, где уехала, педаль была вот так. Ну, сцепление, весь комплект. 570 у нас. Комплект, не только сцепление. Кепасакит, ну, маховик, ну, вот. Три эти коробки привез. Маховик, сцепление и корзина. Что это? Сосет где-то. Сосет, нахуй, что подобно. Ора, да, вот этим такой, то четверть мяса есть. Ну и? 6, наверное, 250 его самооценка дома, без заработка. Ну, так это честно говорю. Без нахуй, без никаких там, вот 6200, ноль, нет. Отвечай. Дешевле ты их целых не купишь там, как 55 тысяч. За, если за 50 покупаю, то раму вообще убитую. Сам ты делаешь, но все равно тебе она остается тут 6, ну, встает с перевозкой и Швеции. Так. Если не купишь, говорит, сделает он раму и подходит для воздух, все, все. Так, нет, на нем. Окей. Сына с тобой воздух. Ладно, пробуем. Да, полный привод работает.
Так, понижайка работает. Ой-ой-ой, вот как раз туда можно было бы и заехать. Вот сюда. Я думаю, что мне кадык никто не вырвет за то, что я сюда поехал. Как раз самая тема проверить. Да, все гребется. И все блокируется. Я думаю, можно даже вот сюда проехать. Честно, что турбинка подсвистывает. Так, не очень приятно. Понимаем, что скоро ей будет... Добрый день. Что-то в ходовой стучит с левой передней части. Ну и где-то сосет воздух. Ладно, сейчас будем общаться. Сим-сим, откройся. Еще раз. Сим-сим, откройся, дай коврик. Так, ключ мы, наверное, положим в карман. А то вдруг закроется. Что у нас тут? Так это все нормально. А давай на бордюр здесь заедем. Далі була така трохи дивна кумедна ситуація. У мене не вистачає рук, мені треба залізти під автомобіль, я дітьоныша ловлю, кажу, свого дітьоныша, свого сина, кажу, на, тримай камеру, познімай. І він, як син настоящого блогера, бере камеру в руки і пішов знімати машини. Не знімати мене, а знімати машину. До речі, вийшло дуже кумедно. І так, Навара. Поїхали. Состояние салона не очень красиво, не очень хорошее. Кнопки, судя по всему, стертые. Я не знаю, как это описать. Залазил в машину. Ты понимаешь, что, насколько я этот пикап, не знаю, кто тут в нем сидел. Почему тут так грязно? Это новая клетка для собак. Какая-то камера тюремная. Или не знаю, что это. Там видно, что там багажник прям такой. Металлический, чтобы никто не выбрался. С меня не очень эксперт, конечно. Состояние руля не очень хорошее. Ручника, кстати, тоже. Да вообще салонного не очень состояние, я вам так скажу. Сейчас посмотрим и тут. Что у нас здесь? А здесь... Здесь плюс-минус. Вот такое же. А здесь внутри есть. И вот здесь у него. Та я сейчас покажу. Оцей автомобільчик 6800, він вартує, він самий живий серед тих, що є. Значить, оцей 9, от той 6600, і де я поставив, і он той також 6600. Оцей віддають за 6200 чи 6250, щось таке, але у нього гнила рама, у того, що за тим, гнила рама. У цього одне місце ржавеньке є, але там ще не сквозняк. І ржавеньке місце у нього, зараз скажу, тут от рама. Полізли. Живая, дуже живая. Здесь. І, блін, вона зараз, звісно, в нагрузці стоїть. Так, там рама. Конденсат откуда-то льется. Ну, короче, среди того, что я вижу, она плюс-минус. Вот здесь вот момент будет. Короче, амортизатора у нее нету. И вот здесь вот слегка, если стукнуть молотком, то будет там сюрприз. А так, в общем-то, почти везде она живая. Так, сейчас впереди. Ну, спереди, как всегда, она обсыкается. Блядь, почти 7000 евро. 7000 евро. За что? Ну, 6800, правда, извините. Блин, L200. Никогда не думал, что буду смотреть L200 за такую невменяемую цифру. Так,
По салону він офігітельний. Єдиний мінус – це автомат. Але працює класно. Двигун тут просто бомбічний. Здесь присутствує і інтеркулер. Ну, здесь, да, здесь он обсикається. Здесь надо будет мотор переуплотнять. Сальники, наверное. Это не точно, надо посмотреть. Генератор у него целый. Радиаторы. Тут вода не антифриз. Тут почти вода. Он вообще не этот самый. Ну, короче... Это какой-то цвет есть. Нет, цвет, но, да, цвет есть, но... Это мне фильтра в жизни не меняли, никто не говорит. Я к тому, что придется чуть над ним поработать. Так, с этой стороны. Ну, сам мотор сухой, у него неприятности начинаются именно внизу, где соединение коробки и двигателя. Mitsubishi L200, він на автоматі, він за дуже дорогий, але інших автомобілів на даний момент нема. Тому я з'ясував, узгодив з хлопцями і було прийнято рішення купити цей автомобіль, тому що він, ну, плюс-мінус живий. І мінус того, що він на автоматі, але працює дуже класно. Гаразд, купили автомобіль, потім ми поїхали до гостиниці. Про гостиницю я зазвичай нічого не знімаю, тому що, ну, іноді буває на лайфі, але... Гостиниця, де ми зупинялися, вона така трохи тематична. Ну як, вона тупо тематична. Отель називається Bad Hotel. Ну, плохой отель. Very bad hotel. Дуже плохой отель. Так от, всі кімнати різні, він такий трохи містичний. Коли монтували відео, я побачив оце. Смотрите, що саме странне. В отелі, коли я зайшов, світ вирубився. И я на всякий случай закрою, я там какие-то шаги слышал. Это я слышу. Есть еще одна проблема, тут нет шкафа. Блин. Что это было? Я испугался того, что моя куртка упала в этом отеле. То есть я понимаю, что... Меня уже пугает все. О, какие веселые картины. Насправді, отельчик, він дуже атмосферненький. І ми, ну, я вже особисто в ньому другий раз залишаюся, але ми були на другому поверсі, малий був на першому поверсі. І він злякався, але він цього не показав. Ну, мається на увазі, коли відкриваєш двері, там іде датчики світла стоять, і якщо виходиш, то вони загораються. Якщо не виходиш, то ніхер шастать, світло не горить. Так от, він злякався, перше, що світла нема. Друге, що у нього куртка упала, але він, типа, віду не подав. А взагалі-то там картина, що странненька висить. Це картина, називається «Плачущий мальчик». Ну, а-ля «Плачущий мальчик», це репліка картини. Так от, про цю картину ходять легенди. І дуже добре, що ми йому про цю картину не розказали, про легенду. А легенда, хто не знає, хто не в темі, скрізь, де висить репліка цієї картини, згорає вокруг вщент все, а картина залишається ціла. Так от, ще раз кажу, дуже добре, що ми не розповіли йому цю історію, бо він взагалі злякався. З'ясувалася у нас невеличка проблема. Ми ще не виїхали з Каунаса, а у автомобіля, той, що 2 місяці назад своїм ходом пройшов техогляд, зараз упала педаль гальма. Ну, мається на увазі, гальма ще є, але педаль десь внизу і загорілась лампочка того, що мало рідини. Перший варіант, я думаю, що із-за того, що був підклінений ручник і ми на ньому проїхали, розійшлися рідина в супорт. І упав на критичний низький рівень, а педаль упала, тому що, напевно, десь хапануло воздуха. Зараз заїдемо, дольєм рідини і буду сподіватися, що все буде добре. Хоча знак так собі. Машина з техоглядом, але без гальм. Єстественно, її нету. І, звісно, зараз дольєм. Так от, зараз єдинственний час. Удобненько наливать.
А что такая прозрачная? Ну, она такая должна быть. Вообще белая, не желтая даже. Нажимаем. Шелся у нас. А ну понажимайте. Только если можно не заводить, чтобы я не задохнул. Стоп, стоп, стоп. Где-то оно вообще бежит, бежит, просто пипец. Значит, по СТО зараз шукають хлопці, зробимо в кавнусі, бо обірваний шланг. Або шланг, або трубка, щось там зверху під самою рамою, воно свистить, вилітає. І просто так нажимаємо гальма, і педаль тільки падає, і вся рідина виливається. І зараз долью кілограмчик мастила. Коротше, маємо мінус автомобіль, принаймні ще в кавнусі, але зараз його будуть лагодити. На одному з СТО, що нам зараз порадять, або зараз знайдемо, щось будемо робити. 10 хвилин проблема вирішена. Тобто зараз ми їдемо в Горляву. Горлява – це за Кавносом, там нас вже чекають. До речі, Володимир, дуже вам, очередний раз, дуже велике дякую за те, що допомогли знайти швидесенько СТО, то що вільно. Їдемо, робимо. Ну і, напевно, Олег залишиться, а я поїду далі. Бо він дорослий мальчик, він же дуже-дуже багато автомобілів привозив. Друзі, насправді я далі не знаю, чи буде продовження теми ЗСУ, чи не буде. Чому? Причина дуже проста. Я насправді, ну мені дуже важко просити у людей кошти, а за останні 2 місяці вже ми не можемо назбирати навіть на один автомобіль. А ми об'явили збір на 2 потужних позашляховика. Тому, напевно, буде кінець. Я не можу постійно просити військових, щоб вони записали відеозвернення. Мені дуже тяжко просити самому кошти. Хоча ми вже навчились там деяким чином генерити кошти своїми силами, але це також не вистачає. Хто хоче долучитися, отут реквізити Монобанку. Внизу я залишу реквізити Приватбанку. Всі, хто не байдужий, я можу привезти автомобіль. Я не завжди можу купити автомобіль за свої кошти, бо у мене є ще родина, у мене є ще бізнес, котрий повинен працювати. Витягувати все з бізнесу я не можу. Всім, хто долучиться, великий уклін, великий дуже дякую. Але зараз все залежить не зовсім від мене. Тому, хто хоче долучитися, буду дуже вдячний. Слава Україні, а москалям все одно буде піздець. Цього разу я вирішив поїхати через Тересполь. Тересполь – це місто на білоруському кордоні, Польща-Білорусія, а в Білорусі – Брест-місто. Так ось, чим ближче до Білорусі, до речі, Білорусія, правильно, чи Білорусь, це, напевно, як Молдавія і Молдова. Так от, на кордоні, біля кордону з Білорусі, будиночки такі, дерев'яні ще стоять, і це в Польщі. Якось так трохи сумно. До речі, багато покинутих домівок. Ну, тобто стоять, але вже там видно, що і дах провалився, і всяке таке. Але ціль цієї поїздки – з'ясувати, як тут дорога. Бо якщо їхати з Бялий, то там просто караул. До Волдави там жахіття. Ну, мається на увазі, а не дорога. А тут більш-менш, щоб не зглазити, і вже проїхав кілометрів, напевно, з 30. Хайвей! В порівнянні з тими лісовими дорогами, що там є. Вон страж гранічний, ззаді в дзеркалі видно. Нас щойно зупиняв, куди їдемо, чого їдемо. Ну, все як завжди. Всі документи в порядку, їдемо далі. До речі, тут багато перебігунів, тому вони і стоять тут. Іноді ще буває, вони стоять в комплекті з поліцією. І такі, коли трохи коливання є зі сторони Білорусі, то навіть такі вони в касках, з автоматами, в бронежилетах стоять. Мається на увазі на території близької до кордону. Пройшли поляків, до речі, ще з 19:28 приїхали у 3-й годині. 4,5 години і кордон пройдений. Це враховуючи, що не було черги. Поляки туплять дуже сильно, а наші українці красавчики молодці. Ну, відпрацювали, я не знаю, хвилин за 15, це отак. І паспортний, і митний. Їдемо, я думаю, що, напевно, сьогодні до Рівного дотягнемо, а далі зранку прокинулись і додому. Я вибачаю, що спиняємо посеред дороги. Нічого. Скажіть, будь ласка, і що ставиш, що не секрет? 6400 євро. І звідки він?
коротко, наверное. Доброго. З Швеції, Швеції. От так от військові на дорозі зупиняють і питають, як правильно завести, що скільки вартує. Ну, начебто нічого поганого в цьому нема, але дуже багато військових, що потребують автомобілі, але не розуміють, як їх достати. І це дуже прикро, що... Ладно, це вже наступна історія. Поки що їдемо далі. А знаєте, що саме дивне в цієї поїздці, в цій історії? Це гальма. І причому гальма на всіх автомобілях. Перше, це у мене. Задній правий датчик АБС накрився, перетерся, скажімо так, його полагодив, але проблема була. Перша машина, на котрій Ніна поїхала, задній контур там не працював, ми про це знали, вона поїхала на передніх гальмах. Другий автомобіль, що придбали, L200, у нього проблема була з заднім контуром, він також не працював, там лопнула трубка, полагодили за 30 євро, але проблема була. Машина, що у мене на горбу, також, ну мається на увазі на причепі, там також проблема з заднім контуром, точно так же, як у Ніни, тому що база одна, ну, один джип, а другий пікап, але проблема, болячка одна на всіх. Той самий рік і не працює задній контур гальм. Звісно, що всі автомобілі ми полагодили. І вже коли ми приїхали в Київ, день-два все було зроблено. Але отака якась дивна закономірність. На сьогодні все. З вами був Микола Тарануха. Київ, компанія «Одинавто». Не забувайте донатить, бо завдяки вам чергового разу нагадаю, що ось тут реквізити Монобанку, внизу реквізити Приватбанку. Завдяки вам можна купувати оці автівки і завдяки вам можна ці автівки доставляти хлопцям на передову. До речі, автівки дуже сильно трощать. І один з автомобілів, то що ми передали, він не протримався 2 дні. Його розстріляли. Він, скільки міг, повернувся. Його зараз міркуємо, як достати назад, для того, щоб полагодить, бо там заклинив мотор, із-за того, що він перегрівся. А я, до речі, туди єдина машина, коли я не залив бяку. Не вистачило у мене. І машину полагодимо, мотор знайдемо, але все одно, це все вартує коштів. І завдяки вам можна робити оці такі добрі справи. На сьогодні все. З вами був Микола Тарануха. Всім пока. До речі, як ти його забрати? Може, туди ж не пропустять? Пускають вже все. Вже лавочку закрили.